Били з артилерії по прибережних громадах. Як минула доба на Миколаївщині, розкажемо у випуску. Черги за новими стартовими пакетами другу добу через хакерську атаку на мобільного оператора користувачі без зв'язку. Волонтери передали мобільний шпиталь для надання невідкладної та планової медичної допомоги Березнегуватській лікарні. 13 грудня о 4:02 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по місту Очаків Очаківської громади Миколаївського району. Інформацію щодо пошкоджень уточнюють. Загиблих та поранених людей внаслідок військової атаки немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 13 грудня о 4:15 та 12 грудня об 11:00 артилерійські удари зафіксували по селу Солончаки Коцурубської громади. Люди не були травмовані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Мати першокласника Інна другий день поспіль без мобільного зв'язку. Розповідає, перед заняттям у логопеда пише повідомлення вчителю та чоловіку з дому. В роботі дуже складно було зі зв'язком, неможливо було ні зателефонувати, ні елементарно там смс-ку написати. Тобто на вулиці зовсім зв'язку не було. Тобто, ну, наш телефон був як безполезний, можна так сказати. Слава Богу, що хоч вдома був інтернет, то дитина займалася перший клас дистанційно, займалися ми на домашньому інтернеті. І по інтернету пишуть, що сьогодні ми будемо, завтра ми там не будемо. Ну, то тільки так, тому що вдома є інтернет, Wi-Fi, ми можемо написати спокійно, там Viber, Telegram, всі діла. А так, якщо вийти на вулицю, то на зв'язку зовсім нема. Не витримала на другий день і придбала стартовий пакет іншого оператора місцева жителька Віра. Сейчас сети нет у нас такие старые, поэтому мы купили лайк, потому что звонки надо, интернет нужен. Змінила мобільного оператора і Оксана. Говорить, в точці продажу забрала чи не останній стартовий пакет. Критично, критично. Не можу зв'язатися з сином, тому вирішила купити лайф. Що кажуть, чи вистачає зараз пакетів? Така, ну, от, скажімо так, самий простой, все, що осталось. В одному із продуктових магазинів міста не працює касова система та термінал, розповідає продавчиня Лариса. Люди не можуть терміналом пользуватися в магазині. Якщо є готівка, людина може розрахуватися. Якщо немає готівки, люди просто уходять і не купляють товар. Інтернет теж. Перезагружаємо без кінця, без краю, щоб можна було показати там налоговій, допустим, наші продажі. Утром взагалі система не запускається. Вчора я десь чоловік 10 тратила. Це в основному робоча перевозка, коли йшли люди з роботи, в кого немає готівки, вони просто йшли без покупки. З 12 грудня у різних соціальних мережах шахраї почали виставляти інформацію щодо грошової компенсації за збій у роботі «Київстару» від імені компанії, розповідає старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Максим Гусар. До надсилання грошових коштів, наче за компенсацію. По факту це буде фішинг. Перейшовши за цим посиланням та ввевши облікові дані ваших банківських карток, таким чином будуть списані грошові кошти. Або ж буде отриманий несанкціонований доступ до ваших облікових записів в соціальних мережах. 13 грудня гендиректор компанії «Київстар» Олександр Комаров повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, що наразі фахівці працюють над відновленням сервісів. Завершити роботи планують до вечора 13 грудня. Єлизавета Кротик, Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Мобільний шпиталь для надання невідкладної та планової медичної допомоги Березнегуватській лікарні передали волонтери Ротарі клуб Миколаїв. Потреба в ньому постала після того, як в липні 2022-го один із корпусів поліклініки був зруйнований російськими обстрілами. Профінансували закупівлю шпиталю організації Ротарі Клабс Фрі Крікс Ванкавер, інтернешнл спонсор Ротарі клуби зі Львова та Миколаєва. Це надасть можливість допомагати людям по маленьких селах, по тих населених пунктах, які постраждали внаслідок війни, де зараз немає можливості скористатися послугами лікарів.
Обладнання, яке на сьогодні ми отримали з мобільним шпиталем, це і кисневий концентратор, і апаратура для стоматологічних втручань, і це для і монітори пацієнта, і коагулятор. Це обладнання, про яке ми навіть не могли мріяти в свій час, навіть до війни. Ганс, колишній підприємець, розповідає, взяв до рук зброю в 2016 році. Вишкіл отримував у військових, які тримали позиції в Донецькому аеропорті. Вони були теж в 40-й бригаді. Вони мені дали позивний, цей Ганс, за мої убеждення, за мій націоналізм. Ну, ми знали, що буде ця війна. Ми готувалися до цього, пройшли багато полігонів, дві світлодарки. Повномасштабну війну чоловік застав на Херсонщині, яку згодом йому ж і довелось звільняти з-під російської окупації. Воював у складі 59-ї мотопіхотної бригади. Пізніше доєднався до 57-ї. Туди ж прийшов його син. Розповідає про один із найважчих боїв. Клінились ми в танковий бой. По планшету не дійшли 10 км. Розсосались по посадці. Проти нас була... Ну, це було херсонське наступлення. Перед нами було... Это самое. Їхня десантура, короче, ніякі не чмобики, як говорять, ложились, нас крили градами. Троє суток ми там продержались, закопались. Потім підійшли основні війська, нас евакуювали, бо ми були сильно потрепані, бо ні води, ні пах, ні, ну, все, що піхотинці здобувають, все в бою. Згадує, часто доводилось проводити розвідку боєм. Самоліт нас крив, ну, раза 24. Хлопці молоді вже кидали все, рюкзаки, автомати. Прийшлося їх підтримувати, ну і словом, і ділом. Я коли в бой захожу, я завжди говорю, хлопці, валькірія за нами прийде. Коли виходимо з бою, я говорю, хлопці, валькірія за нами не прийшла. Хоча багато хлопців і 300-х. Згадує чоловік і оборону Миколаєва. Каже, завдяки тому, що разом і організовано спрацювали не лише військові, а й цивільні, вдалося вистояти. Я говорю, хлопці, не переживайте. Це моє місце, це місце козаків-героїв. Ми їх запустимо, навіть якщо в місто, ми їм устроїмо грозний. У нас багато героїв, о яких просто Україна навіть не знає. От у мене племянник, він на мотоциклі проривався в сторону Херсона, їздив, косив під спонтом, він нічого. Ну, дитина катається, читали їхню техніку. Говорить, найщасливіші моменти – можливість зателефонувати рідним після бою. Каже, відволіктись від думок про війну не вдавалось через постійні російські обстріли. Бували навіть такі випадки, ну вже привичка, вже, вроді би рядом прильот, ну, виход вроді би рядом, і ти вже знаєш, що це не в нас. Ну, где-то вдалекі ти слышиш виход, і ти знаєш, що це летить іменно в нас. Воєнники, у мене не записано, що я пулеметчик, і там не записано там то, я то. Там, ну, ти вже починаєш вчитися, ти воїн, ти починаєш вчитися з будь-якого виду оружия стріляти. Були такі випадки, включаю TikTok, в Лисичанську з підвалу виходить мужчина і кричить, русські прийшли, братушки мої, туди-сюди, ми вас ждали, і мелом он на ворот, на цих дверях железних рисував кожен день. А хлопець сидить возле мене рядом і говорить, братан, а це мій батько. Розповідає, не розуміє тих, хто боїться повісток. Я розумію, що там, може, командири якісь там не такі, туди-сюди, мать. Ну так приходіть і справляйте це, справляйте ситуацію. Ми ж українці, ми нація. Це наша земля, земля наших предків, і ми її оркам не повинні віддати. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Это брахіозавр, мой любимый. Анкіозавр. Вот это трицератопс, я вспомнив. Семирічний Сашко виїхав до Німеччини разом із мамою та старшим братом навесні 22-го року, коли російські війська обстрілювали Миколаїв майже щоночі. Навчатись почав у німецькій школі. Я прийшов в Німеччину в школу. Там мені було дуже складно, але в мене появились друзі, теж українськозичні, і ми почали спілкуватися, вони
дуже мені помогли з німецькою. Мой друг даже переводил мне, что учительница говорит. Я пробував відповідати. Сашко розповідає, навчатись було не надто цікаво, тому знаходив інші заняття для себе. Букви, ну, я знав всі, тому що англійську я у брата підхватив. Ну, і вони говорили, і мені було неінтересно, тому що це я знаю, і я рисував. Товаришувати з іншими дітьми Сашкові почало вдаватись вже незадовго до повернення в Україну. До того хлопчик поводився не як зазвичай, говорить його мама Юлія. Стався якийсь такий незрозумілий збій. Він почав битися. Причому він почав битися з нашими, з українськими дітьми. Ті, які поїхали також від війни. І я не можу пояснити цю причину, що це відбулося, але все, що його не задовільняло, от, наприклад, навіть просто проста лопатка в пісочниці, він міг побитися за неї. Йому було неймовірно важко. Юлія вважає, що адаптуватись у Німеччині Сашкові не вдалось. Він там бився, потім вимушено навчався в тій школі, ну і потім поїхали. А щоранку я будила Сашка і вела його в німецьку школу. Дитина дуже жива була, він був дуже веселий, він був компанійський, він любив спілкуватися. А кожен ранок починався зразу. Я ненавиджу цю школу, я не хочу туди йти. Я хочу додому, він казав. Коли повернувся додому у Миколаїв, виявилось, що друзі подорослішали, розповідає Сашко. Катя, моя подружка, ми з нею дружимо. Вона приїхала з Херсону. Вона як будто тягнула за собою великий груз. Спочатку вона ні з ким не общалась, потім ми з нею заобщалися, ми почали дружити. Після повернення додому, говорить Юлія, намагались максимально залучати сина до різних гуртків, майстер-класів, оформили до першого класу вже у Миколаєві. Займались із психологами. Будь-яка дитина відчуває стрес при зміні місця проживання, тим більше в умовах війни, говорить психологиня Галина Номировська. Тут порушення відбуваються і когнітивні, і емоційні, і фізіологічні. Нове місце, новий звіт, нові звичаї. І якщо то за кордоном, то нова мова, новий розклад, нові традиції певні. І дитина може реагувати будь-як. І якщо дитини не супроводжувати її батькам, тобто не говорити про те, що буде, і буде таке-то, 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 тобто якщо ми не маємо чіткого плану дій і не говоримо дитині про що буде надалі, то дитина впадає в стресову ситуацію, стресує дуже сильно. Галина Номировська говорить, стан дітей залежить і від стану батьків. Як в літаку, да, маску спочатку надягли на себе, а потім вже турбувалися про те, що відбувається далі. Ну і ось чіткий план дій, розуміння дитиною, що буде далі, що вона, з ким вона залишиться, якщо щось трапиться, куди вона може звернутися, до кого вона, хто може допомогти. Оце і є той шлях до того, щоб дитина відновилася як можна краще. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.